Прийматиму ще 6 команд. Це команди «Ураган» Івано-Франківськ, «Енергія» місто Львів, «Титан» Зоря Покровська, Дніпропетровська область, «Кардинал» Рівне, спортивний клуб «Сокіл» Хмельницький. Всі ці команди, нагадаю, є діючими учасниками чемпіонату України з футзалу серед команд «Екстраліги», найсильнішого футзального дивізіону в Україні. І знову ж таки наші гості з Білорусі, команда ВРЗ з міста Гомель. На даному етапі ця команда є срібним призером чемпіонату Білорусі з футзалу.